Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Двері опломбували, концерти скасували. Ситуація навколо органного залу у Дніпрі знов загострилася. Ділові та ранні. Все більше підлітків замість відпочинку вирішують влітку працювати. Світла, простора, затишна. У Миколаївці звели сучасну амбулаторію, яка обслуговуватиме до 1500 мешканців. Лопнице. У Дніпрі стає популярною нова забавка. На сенсорну антистресову цяцьку залипають і діти, і дорослі. Заряджай, цілься, стріляй. У Дніпрі стартував міський чемпіонат з кульової стрільби, який зібрав понад 100 спортсменів. І тепер про це та інше більш детально. Двері опломбували, концерти скасували. Ситуація навколо органного залу у Дніпрі знов загострилася. Настоятель Свято-Миколаївського храму Костянтин Калашников опломбував та закрив його на замок. Каже, будівля належить релігійній громаді. Священник пояснює, приміщення аварійне та небезпечне для відвідувачів. Проте керівник органного залу Антон Чернета назвав такі дії церковника незаконними. Нагадаємо, органний зал – будівля колишньої Брянської церкви, яка належала релігійній громаді. За радянських часів у ній облаштували органний зал. У 2000-х роках віряни почали вимагати повернути споруду. Через те, що розібрати орган складно, та й коштує це майже 150 тисяч євро, господарський обласний суд затвердив мирову угоду на 10 років. За нею і музиканти, і священники мали уживатися під одним дахом. У 2020-му термін домовленості сплив. Після чергового загострення ситуації втрутилася обласна рада. Саме їй належить орган. Вирішувати, чи домовлятися знов зі священнослужителями, чи переносити орган деінде, збираються завтра. Внаслідок дощів вода почала попадати на сам орган, вода залила електрощитову, і внаслідок чого директор звернувся до мене, як до власника будівлі. І тому ми вжили заходів для забезпечення безпеки людей та персоналу. А саме опломбували це приміщення і надалі в робочому порядку будемо вирішувати разом з обласною радою, як виходити з цієї ситуації. Запросимо, коли буде надано доступ до того приміщення церкви, наші МЧСники, для того, щоб вони зробили висновок, в якому стані знаходиться ця будівля, і якщо дійсно буде встановлено, що вона знаходиться в аварійному стані і неможливо, і буде нести ризик для прийому там відвідувачів, то тоді слід розуміти про те, що нам, незважаючи на будь-які там договори з релігійною громадою, потрібно буде переносити звідти орган і будувати нове приміщення. 77 гривень за 100 кілометрів. Такою буде ціна користування платними дорогами в Україні. Розцінки на проїзд та перелік автобанів ухвалив Кабмін. І у Міністерстві інфраструктури вже визначилися із 6 першими трасами, що віддадуть інвесторам. У списку дороги Харків-Дніпро-Запоріжжя, Бориспіль-Полтава, Херсон-Миколаїв, Яготин-Ковель-Луцьк, Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв та Київ-Житомир-Рівне. Ці автошляхи обрали не випадково, бо саме вони з'єднують Україну із сусідніми країнами. Інвестори мають забезпечити 3 смуги руху в кожному напрямку та якісне покриття. На цих автобанах не буде світлофорів та перехресть, і вони не проходитимуть через населені пункти. Ділові та ранні. Прагнення піти працювати якомога раніше сьогодні приросло у стійкий тренд серед українських тінейджерів. Соціологи зазначають, у 14-16 років досвід роботи вже має кожен 5-й підліток. І популярна пора пошуку роботи – літо. Що робити дітям, які рвуться до праці, дізнавалися мої колеги. Їй 17, але вона вже має досвід роботи. Маша – випускниця школи, проте ще минулого літа вирішила просто сидіти вдома на канікулах, їй не до снаги. А ще, каже, була мотивація. Хотілося новий гаджет. Где-то бумажки поперекладывала, может быть, что-то в компьютер позаносила, там в банк съездила. Ну,
такие дела просто, возможно, на которые у моей бабушки нет времени там в течение рабочего дня. Понимала, что это работа, это я не сделала что-то невероятное, что-то новое, там не открыла Америку. Просто мне было проще как бы от того, что я не просто там прихожу, там просыпаюсь утром, буду гуляю, возвращаюсь, ложусь спать и заново просыпаюсь, делаю то же самое. Неочікувано на допомогу прийшла бабуся дівчини, що працює бухгалтеркою в одній із фірм. Запропонувала стати власною помічницею за 300 гривень на день. Щоб мені його покупали батьки, я не хотіла. І тому я вирішила, може, як-то чимось зайнятися. Я іскала його в об'явленнях, але там теж тільки офіціанти. І то офіціанти, наприклад, в якихось таких крутих заведеннях, ну, там не будуть брати таких малолеток, там, как я, там будут брать уже ну, людей с опытом. А ну, в остальных заведениях попроще, ну, там уже, например, половина девочек, там, мальчиков с нашей школы. Буквально за останні кілька років, кажуть і рекрутери, і психологи, зросла кількість підлітків, які підробляють. За даними Держстату, на 4% за останні півтора роки в Україні. Фахівці кажуть, найбільш затребуваними для юних працівників залишається обслуговуюча сфера. Промоутер, кур'єр, помічник офіціанта, іноді офіціантів також готові брати неповнолітними. Також можна знайти вакансії для різноробочих або у сфері будівництва. За чинним законом українські підлітки можуть підробляти із 14 років. Щоправда, тільки на канікулах із дозволу батьків і не більше 24 годин на тиждень. Із 16 років на роботу оформляють вже офіційно, але теж за згодою дорослих, за трудовим договором і без випробувального терміну. Робота для неповнолітніх не повинна бути пов'язана з небезпечними або шкідливими умовами праці. Заборонено виконання важкої і підземної роботи. Особам від 16 до 18 років до 36 годин на тиждень включно. Особам від 15 до 16 років до 24 годин на тиждень включно. Учні віком від 14 до 15 років, які працюють під час канікул, можуть працювати не більше 24 годин на тиждень. Ці фактори необхідно враховувати юним шукачам роботи. Відтак, менше шансів натрапити на шахраїв, які можуть скористатися відсутністю досвіду у тінейджера. Плюсом буде і вдале резюме. Краще вказувати навички і характеристики ваші особисті, тобто що ви можете як людина робити. І це порада більше для всіх, не тільки для підлітків, вказувати, що саме ви можете принести в цю компанію, чому саме ви зможете виконувати цю роботу якнайкраще. Буває так, що робота знаходить тебе сама, як у нашої героїні Марії. Її здібності до англійської мови помітила репетиторка і вже цьогоріч запросила молодшою викладачкою на мовних курсах. Тож після екзаменів до вишу дівчина вже знає свій план на літо. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Уже приймають відпочивальників. Вони до цього готові. Так звітують чиновники про офіційні пляжі Дніпра, яких наразі три. Купальний сезон стартував на них вчасно і вже у розпалі. Наші журналісти побували на пляжах обласного центру та порівняли умови, у яких пропонують відпочивати містянам. Подробиці у наступному сюжеті. Яскраві роздягальні, душові та біотуалети – це пляж на Монастирському острові. Чиновники запевняють – все за стандартами. Ми щотижня проводимо аналіз води на відповідність до стандартів, до безпеки. Тому, власне кажучи, всі три пляжі відповідають нормам та стандартам. До сезону тут проводили лише поточні роботи. Підфарбовували і ремонтували те, що зносилося за сезон. А от ще кілька років тому міські керманичі мали грандіозні плани на зону відпочинку. У 2016-му в міськраді обговорювали проєкт реконструкції усього острову із спортивними клубами, розважальними центрами та квітучими садами. У 2017-му плани змінилися. Тоді Максим Кучугура, на той момент радник Бориса Філатова, а нині депутат міськради, презентував журналістам проєкт реконструкції із платними зонами. Тут предусмотрена зона для людей з ограниченими можливостями. Далі зміщаємося, тут будуть невеликі змінення. Тут зона фудкорту, яку ви бачите, спортивна зона, воркаут, дитяча, пляж повищеного комфорту з окремим басейном, який тут буде. Цю реконструкцію спочатку відтермінували і більше до неї не поверталися. Нинішні чиновники кажуть, навіть і не знали про цей проєкт. Я тільки почав з 20-го року свою діяльність. Ті проекти, які були, ну, вони не отримали реалізацію, скоріше всього, там, з фінансових питань. Тепер плани інші. Пляж на Монастирському номінують на блакитний прапор. Все, чого бракує для отримання звання, обіцяють зробити до кінця літа. У нас з'явився
впервые спуск для малоподвижных групп населения. Добавится еще в этом году переделка, опять-таки, для малоподвижных групп населения. Также в проекте у нас либо реконструкция, либо закупка новых туалетов стаціонарного типа. На відміну від Монастирського острова, на пляжі, що в парку Сагайдак, стаціонарні туалети є. Є й де руки помити. Також нічого не реконструювали. Втім, кажуть, пляж очистили. А модернізацію зони відпочинку запланували вже на середину літа. Ми в процесі облаштування та модернізації спортивного майданчику пляжу Сагайдак. Буде встановлено невеличку трибуну, додаткові тіньові навіси та огороджувальна сітка. На пляжі у Придніпровську ми не побачили комунальників, які б старанно працювали на камеру, як на попередніх локаціях. Охоронник пояснює, тут все є необхідне для відпочивальників. Це підтверджує начальник відділу утримання парку. В парку Придніпровський облаштований та трошки модернізований, приведено до ладу всі водопровідні системи, два туалети, чоловічий і жіночий, два фонтанчики. Та вже через кілька тижнів після відкриття пляжі у Придніпровську та парку Сагайдак перестали відповідати санітарно-гігієнічним вимогам. Погіршилися показники води, кажуть у Держпродспоживслужбі області. В парку Сагайдак на пляжі були додатково відібрані лабораторні дослідження води водоймища і води питної з питних фонтанчиків 15 червня. І зараз, от сьогодні-завтра, ми очікуємо результати цих лабораторних досліджень, а досі поки не буде результатів, на цих пляжах встановлюються таблички щодо заборони купання. Тобто вони використовуються, ці пляжі, вони використовуються як зони відпочинку, але купатися там заборонено. Всі три офіційні пляжі Дніпра працюватимуть до 31 серпня. За обіцянками чиновників, у будь-яку погоду щодня, зранку до вечора, там будуть медики та рятувальники. Від стюартів, які з'явилися на пляжах у попередні роки, нині відмовилися. Тоді їм навіть зшили уніформу. Фахівці мали охороняти зону відпочинку, прибирати та допомагати відвідувачам у разі потреби. Тепер же, кажуть у міськраді, це робитимуть працівники парків, де розташовані пляжі. Цьогоріч на Дніпропетровщині планували відкрити для відпочивальників 12 офіційних пляжів, але наразі працюють тільки 9. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Сімейний лікар у кроковій доступності. У Миколаївці з нуля побудували сучасну амбулаторію. Лікарям там буде зручно, а пацієнтам комфортно. У медзакладі місцеві жителі зможуть не лише пройти первинний медогляд, а й зробити необхідні аналізи. В окремому крилі амбулаторії облаштували і зручне житло для медика. На Дніпропетровщині готова відкрити свої двері ще одна сільська амбулаторія. Вона обслуговуватиме не лише жителів Миколаївки, а й мешканців сусідніх сіл Софіївської громади. Тепер їм не потрібно буде їхати за медичною допомогою в район чи область. Все буде поряд. Амбулаторія в селі потрібна. Людям повинні в селі також надавати якісні медичні послуги. Вони можуть пройти кардіограму зробити. Стоїть гемоаналізатор, аналіз крові. В медзакладі також є процедурний та оглядовий кабінети і кімната щеплень. А ще мешканці зможуть перевірити в амбулаторії зір та виміряти рівень цукру у крові. Люди радіють новій амбулаторії, кажуть, нарешті медицина стає ближчою та доступнішою. Населення більш похилого віку, йому складно добратися до лікарні або на далекій відстані. Інфраструктурно теж дуже велика відстань між районними лікарнями, обласними і лікарнями міст. Тому дійсно ця медицина, яка прийде, буде ближчою до людей, і це теж дуже важливо. Роботи в Миколаївці стартували кілька місяців тому. Зараз новий медзаклад, який звели з нуля, – окраса центральної вулиці. Амбулаторія світла, простора і затишна. Крім того, в будівлі є доступ до швидкісного інтернету. Працюють також система водопостачання, вентиляції та пожежної безпеки, а ще охоронна сигналізація. Це затишна будівля, який комфортно облаштовано умови всі для праці лікаря, і все є необхідне для надання первинної медичної допомоги жителям села. Медзаклади, подібні до Миколаївського, зараз зводять по всій області. Усі за типовими проєктами. Корпуси капітальні, щоб прослужили багато років. Створюємо сучасну медичну інфраструктуру в області. Розбудовуємо якісні медзаклади, амбулаторії. Одну з таких амбулаторій побудували в Миколаївці. Вона вже побудована на 100%, розставляють меблі, завезли сучасне обладнання. Вона зможе обслуговувати до 1500 мешканців. У кроковій доступності буде і сімейний лікар, адже в окремому крилі амбулаторії для нього зробили двокімнатну квартиру. Там кухня-вітальня, дві спальні і санвузол. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже століття без ремонту. У Кам'янському реконструюють приміщення 3-го центру первинної медико-санітарної допомоги. Ремонт капітальний. Замінити там планують буквально все. І вже до осені відкрити сучасний та комфортний медзаклад для мешканців житломасиву соцмісто. Більше у сюжеті. Без води і з дірками у стелі. У таких кабінетах приймали пацієнтів лікарі Центру первинної меддопомоги, що на соцмісті у Кам'янському, каже директорка медзакладу Лариса Чернова. Там була діра просто, чисте небо. І якраз у кабінеті хірурга. Нині ж тут у розпалі ремонтні роботи. Здання було построєно в 36-му году і за 85 років ні разу капітально не ремонтувалося. Роботи предусматривають капітальний ремонт фасаду, капітальний ремонт криші, капітальний ремонт всіх відділень, заміна дверей, заміна окон, а також закупку нової меблі. Реконструкцію почали з мереж водо- та теплопостачання. Старі труби демонтували і замінили на нові. Обшивається все гіпсокартоном, заміняється каналізація, отоплення. Повністю радіатори, все. Потолки підшиваються Армстронгом, на полах лінолеум, санузли, повністю обшиваються кафелем, все як положено. Після завершення реконструкції для центру меддопомоги придбають і сучасне медичне обладнання. Гроші для цього виділять з міського бюджету. Для хірургічних кабінетів будуть сучасні там столи, освітлювачі, будуть інструментарії. Для лор-кабінета буде сучасне обладнання, планується там офтальмоскопи сучасні закуповувати, гінекологічні кресла, кольпоскопи для гінекологів. Але ремонт не перервав роботу лікарів. Поки роблять другий поверх, вони приймають пацієнтів на першому. У міськраді Кам'янського кажуть, коли будівельники завершать реконструкцію, мешканці соцміста отримують сучасний медзаклад, де надаватимуть усі послуги, що входять до гарантованого пакету медичної допомоги. Це буде амбулаторія 11 та 12, які обслуговують до 24 тисяч населення. Тут будуть приймати і вузькі фахівці, а найголовніше, тут буде 10 сімейних лікарів. Також акушер-гінеколог. Облаштують і територію довкола медзакладу. Там посадять дерева, зроблять доріжки, встановлять лавочки. Завершити усі роботи мають до Дня міста – у вересні. Загалом до кінця року у Кам'янському планують відремонтувати 10 відділень лікарень та відкрити нову амбулаторію у Романковому. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Доступні для людей. Українські медзаклади, аби отримати фінансування від НСЗУ, мають обладнати свої приміщення пандусами та ліфтами, подбати про те, щоб двері і коридори були широкими, а туалети та душові кабіни пристосовані для людей з інвалідністю. Лікарні, які не створять належних умов, з 1 липня 2021 року не матимуть угоди з Національною службою здоров'я. Питання на часі, кажуть фахівці, адже в Україні майже 3 мільйони людей з інвалідністю. Больницам очень тяжело с этим, потому что они находятся на базе либо каких-то старых помещений, старых зданий. Не у каждой больницы есть возможность построить с нуля какой-то корпус, либо кардинально перестроить уже то, что есть. Даже поставить те же лифты, либо пандусы – это очень недешевое удовольствие для больницы. Это очень серьезная задача, и которую в первую очередь должны заниматься, как по мне, местные органы власти. В НСЗУ кажуть, в лікарень є ще 2 дні, аби надати їм скановану копію документів, що підтверджують доступність будівлі. Зараз це зробила лише половина медзакладів регіону. У нас опрацьовано лише 50, більш-менш 50% відповідей, які повинні надати лікарні. І з них, 50% з них десь 2-3%, які не відповідають вимогам. Лопниця, наказує іграшка Pop It. Її принцип, як у пупирчатої плівки. Тільки лопати можна не один раз, а скільки завгодно. Продавці в іграшкових крамницях і на ринку кажуть, ще кілька тижнів тому на цю забавку був шалений попит. У Дніпрі лопавку запитував кожен третій покупець. Маркетологи переконані, іграшка банальна, а зробили її трендовою в соцмережі. Натомість психологи тлумачать Pop It як антистрес. Про секрет – далі в сюжеті. У 6-річної Ніки 2 Pop It. Побачила в подруги та й собі забажала. Зайця подарувала мама, а єдинорога – дідусь. Принцип дії іграшки пояснює просто. Її можна лопати і розслаблятися.
Хто напружує – відповідь одностайна. Мама. Матір Катерина переконана, дитина за допомогою іграшки все ж таки концентрує увагу. А ось розслаблюють пупирці, навпаки, дорослих. Мені цікаво пощелкати, понажимати. В принципі, я думаю, для взрослого, це більше для взрослого, ніж для дитини, успокаюючи. А для дітей це просто радужна іграшка. І всього лиш. Попит – це силіконова форма з напівсферичними бульбашками. Їх можна втискати пальцями і чути приємне плямкання. Принцип – як у повітряно-бульбашкової плівки. Однак плівка – одноразова, а попит можна перевернути догори дригом і повторити заново. За даними англійського видання Daily Mail, розкачали іграшку весною в одній із соцмереж британські та австралійські школярі. Магазин у Сіднеї навіть побив рекорд. За 10 хвилин продав майже сотню забавок. Бум спостерігали і в іграшкових крамницях Дніпра. Хоча, кажуть, на полицях цяцька з'явилася задовго до фурору. Эта игрушка была очень давно уже, буквально, наверное, с полгода у нас они были. Последний месяц игрушка стала очень популярная. Реклама сработала, видимо. Для ребят понравилась эта игрушка. Это она простая, необычная, с интересным способом применения. Каждый третий клиент интересовался данной игрушкой. Все игрушки у нас выходили, там, ну, например, около 50 штук, могло уйти за день, за два. Маркетологи переконані, іграшка зайшла, бо діти побоюються пропустити щось популярне. Прагнуть вписуватися в групу однолітків, тож поспівають за трендами. А у мене є 10-літня дочь, і, собственно, щоб розуміти, як відбуваються всі ці процеси, я спросила у неї, говорю, дочь, чому, зачем тобі потрібна ця штука, тим більше, що коли ми її купили, ти поігралась їй буквально два дні. Вона говорить, мам, це круто, це прикольно, це популярно. Я говорю, тобто для чого? Для того, щоб бути популярною? Ні, для того, щоб обладати чим-то популярним. Продавчиня Світлана, яка торгує на одному з дніпровських ринків, теж у тренді. На її прилавку забавка у різних кольорах, формах і розмірах. Від райдужних квадратів і кружалиць до метеликів і сердець. Говорить, на піку популярності іграшка коштувала мінімум за 200 гривень. Зараз популярність падає, а з нею і ціна. Бабочка маленька, звездочка маленька, 60 гривень. Максимальна ціна – це великий попит. Это попыт стоит 400 гривен. Это максимальная цена. Есть, которые светятся в темноте. Цена 80 гривен. Есть, которые меняют хамелеоны цвет на зависимости от солнца. Тоже цена 80 гривен. За такі гроші не тільки забавка, а й антистрес. Психологи кажуть, дрібна моторика допомагає відволіктися, заспокоїтися і стабілізувати емоції. Тому на сенсорну іграшку з легкістю залипають і дорослі. 21 век в стані стресу знаходяться не тільки взрослі, у яких багато задач, але й діти, на яких накладається багато відповідальності. Тому ця іграшка універсальна. В принципі, раніше була альтернатива – це ці пакетики, які лопали. Потім були слайми, були спінери. Це от очередний гаджет. Катерина ж винайшла ще один практичний аспект. Трендову іграшку перетворила на засіб навчання. 3, 4, 5, 6, 7. Валентина Максимович, Олександр Вернигоров. Open News. Телеканал «Відкритий». Заряджай, цілься, стріляй. У Дніпрі стартував літній чемпіонат міста з кульової стрільби. Протягом 3 днів змагання проходитимуть на базі спеціалізованої спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Позмагатися у влучності зібралися понад сотня спортсменів. Із стрілками поспілкувався і Стас Коновалов. Олексій Ганжа займається кульовою стрільбою понад 5 років. Хлопцю лише 16, але в нього за плечима участь у чемпіонатах України. На вигляд все дуже просто. Зарядив пістолет, прицілився і постріл. Але щоб влучно поцілити, потрібні наполегливість та роки тренувань. Спортсмен зізнається, на змаганнях важливі зосередженість та уважність. Например, вот вы станете, начнете стрелять зачет и начнете думать о том, что вот нужно попасть как можно больше. Вместо того, чтобы сконцентрироваться на том, как правильно это делать, вы будете думать о том, что нужно больше, и будете терять тонкости и мелочи, которые очень важны в полевой стрельбе. Місяць тому на чемпіонаті України з кульової стрільби у Львові відзначилися дніпровські стрільці Юлія Діденко та Данило Міклухо. Вони стали чемпіонами у парних змаганнях. Спортсмени розповідають, виступати в команді нелегко, але вони навчилися взаємодіяти. Поначалу були складності, тому що в правилах партнери повинні були робити виступ поочередно. Очередність не повинна була нарушатися, а зараз це правило обрали, тому складності ніяких немає.
Разве что время ограничено, и те люди, которые привыкли стрелять медленно, им непривычно. Но я не из тех людей. Для пневматики это скоростная стрельба. Там 30 выстрелов в 30 минут, то есть время на подумать нету. Поднял, сделал выстрел. И очень важно командный дух и командное взаимодействие, то есть развивается сплоченность. Загалом літній чемпіонат з кульової стрільби зібрав у Дніпрі понад 100 спортсменів. У влучності три дні змагатимуться юніори, юнаки та дорослі. Стрільці боротимуться за медалі у кількох видах програми. У нас все йде соблюдення карантинних норм. Кожен спортсмен приходить на своє время, на свою зміну. У нас расписано на все три дня смены. Упражнение длится 1,5 часа, плюс 1,5 часа подготовка. Но вот где-то 2 часа идет одна смена. И через 2 часа будут приходить следующие спортсмены. Після завершення турніру переможці та призери міських змагань розпочнуть підготовку до всеукраїнського чемпіонату. Змагання відбудуться в серпні у Львові та Вінниці. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Готуємося до найспекотнішого літнього місяця. Метеорологи прогнозують Дніпропетровщині запальний липень. Стовпчики термометрів подекуди сягатимуть 30 градусів з позначкою «плюс», хоча середньодобові показники трохи перевищуватимуть норму і становитимуть 23,5 градуса вище нуля. Але сьогодні погода радувала жителів Дніпропетровщини прохолодою та короткочасними грозовими дощами. Синоптики кажуть, така нестабільна погода через циклони. І триватиме вона до кінця тижня. З 30 по 2 липня погода більш стійка. Антициклон, який сформувався з центру над Грузією, буде впливати на погоду Дніпропетровщини, буде утримуватися така стійка погода з, в принципі, високими температурами до 30 в день і до 20 вночі. А 3, 4, 5 короткочасні грозові дощі і деякі зниження температури повітря. На цю годину у мене все. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Бажаю гарного завершення вам робочого дня. Залишайтеся з відкритим і хай щастить!